Маленькі кияни вихідними рятувались від спеки на Святі Морозива. Діти мали змогу не лише поласувати смаколиками, а й взяти участь у майстер-класах та конкурсах, а також побачити яскраве хімічне шоу. Більше про свято в сюжеті Асі Хазової. Пломбір, шоколадне, фруктове. Кого тільки не зустрінеш на Святі Морозива. Давайте разом подивимося, як маляти розважалися на Святі Морозива. Діані на Святі Морозива найбільше сподобалася зовсім не холодна смакота. Подобно, що мене розфарбували в таку квіточку. І дівчинка така ж сама, як я. Як розповів тато Діани, морозивом ласують у сім'ї щодня, але мають певну міру і уподобання. В основному якби стараємося пломбір купувати, ну буває якісь такі кольорові купуємо, різні. Ну, що мала вибирає, так, щоб не більше одне в день. Ну, бо морозиво таке саме більш підходяще, якщо рівняти з цукерками, ще щось, щоб зуби не псувало. Мама Зоряни, 4-річної дівчинки з особливими потребами, каже, що організатори подбали про те, щоб всім дітям було весело і цікаво. Тут нам комфортно, тому що дітки особливі, у них особлива поведінка, і тут нас приймають, ну, тут нам допомагають аніматори, тут нам допомагають всі люди, які працюють на майданчику. Представниця організаторів свята Юлія розповіла, що для маленьких киян нагородою за виграші у конкурсах стали холодні смаколики. У нас 2000 порцій морозива, які ми плануємо роздати за участю у конкурсах. Також у нас сьогодні є аквагрим для діточок, виготовлення брошок, у нас майстер-класи. А ще на святі закони фізики перетворилися на справжню магію у хімічному шоу. Також під час конкурсів діти могли підзаробити і отримати місцеву валюту хепіки, які потім можна було обмінювати на морозиво та інші подарунки. На конкурсах діти можуть отримати хепіки і купити в нас морозиво. Або спробувати свою вдачу на колесі фортуни і отримати чи морозиво, чи гарне передбачення. А ну, раз, два, три, почали! Так, одна вибаде! Ще троє! Коли виростеш, ти будеш капітаном. Але ось за хепіки. Дякую. Смачного. Я також вирішила випробувати свою удачу. Або морозиво, або передбачення. Уху, морозиво. Дякую. Ася Хазова, Олександр Хан. Новини, правда, тут.